Різноманіття наїдків та напоїв, нічні застілля та перекуси. Без цього на новорічні свята не обійтися. Утім, не нажити під час них алкогольної залежності, розладів травлення і побачити світанок 1 січня бадьорим і веселим можна. Для цього, кажуть фахівці, треба небагато. Під час новорічної ночі не зловживати ані їжею, ані алкоголем. Умірено опасний, вважається зовсім небольші дози. Це всього-навсього 200 мл вина для жінки за один раз, за один день. Это до 100 мл крепкого алкоголя, водки, ну и, соответственно, 330 умноженное на 2, это где-то до пол-литра пива. Это то, что имеет такой умеренный эффект. Все, что выше этого, считается уже опасное количество алкоголя. Аудиетологи радять під час новорічної ночі не забувати про піші прогулянки, танці, активні ігри та спілкування. А для того, щоб реабілітуватися після новорічного застілля, пропонують 1 січня пити негазовану лужну мінеральну воду або лимонад без цукру. У них додавати перетерті ягоди чи лимон. Второе, необходимо позаботиться о функції кишечника, тому що це орган детоксикації. Значить, з цією целью ідеально підійдуть овочі. Допустим, сварить какой-то легкий овощной суп, либо овощной крем-суп, либо даже постный борщ, либо тушеные овощи, отварные, запеченные, любые. Они содержат много клетчатки, она действует как губка, она впитывает на себя токсины и способствует их выведению из организма. То есть вы себя почувствуете лучше. Як оздоровити організм 1 січня без ліків, знають досвідчені травники. Зокрема, у родині Світлани ці знання передають з покоління в покоління. Утім, зараз, каже, найбільший попит на протизастудні лікарські рослини. Від кашлю й застуди жінка радить ісландський мох. А от після Нового року, каже, не завадить відвар пустирника. Якщо людина там випиває, то найкраще – це пустирник. Там йде чайна ложечка на стакан. Він дуже швидко піднімає чоловіка на ноги. Має власний рецепт після новорічної настоянки і травник Олександр. Рослини він збирає нерідко сам, тому і на їхніх властивостях знається. Вітамінний чай, крапива, єжевіка, земляника. Його можна, само собою, шиповничка туди додати. Шиповничок робити отвар, тетя розбавляє його, додає сахар, мед. Для лишення вкусових качеств можна додати якусь сухофрукти, грушу сухую, сливу сухую. Відновитися фізично та духовно допоможе і справжня чайна церемонія. Майстер чайної церемонії Андрій спочатку дає відчути запах чаю, підігріває окропом посуд та промиває листки. Для нашої знімальної групи Андрій обрав чай Шен Пуер. І зараз у нас буде ще одна процедура знайомства з чаєм. Тобто нам потрібно, щоб ви відчули аромат вже промитого, прогрітого чаю. Тобто так же само ви берете гайвань, відкриваєте кришечку, вдихаєте аромат і строїть свої асоціації. Комусь під час чайної церемонії треба розслабитись, комусь збадьоритися та надихнутися. Який саме сорт чаю краще обрати для відновлення після новорічного застілля, знають майстри чайної церемонії. Шупер способствує пищеварению, он нормализует кислотный баланс. Также рекомендую обязательно зеленый чай. А почему зеленый? Дело в том, что в нем самое большее количество кофеина с танином. Именно эта совокупность дает возможность вам взбодриться и очиститься. Есть еще белый чай. Белый я обязательно рекомендую людям, которые хотят очиститься как до праздников, так и после них. Отже, рецептів відновитися після новорічного застілля багато, утім, найскладніші наслідки – загострення хронічних хвороб, їх народними методами вже не подолати. Аби не зіпсувати собі свято, кажуть медики, краще заздалегідь свідомо підійти до новорічного меню, а от алкоголь вживати дозовано. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».